Думаю, багато хто з вас бачив порівняльні фотографії з пеньою, де разом з ним зображена жіночка, дуже схожа на маму Стіфлера. І задаються питанням, чи це та сама жіночка на всіх трьох фотографіях. Що на це може відповісти штучний інтелект? Вирізаємо області з обличчям на кожній фотографії і завантажуємо на Betaface. Він працює за ключовими точками на обличчі, після чого порівнює фотографії і дає відповідь, чи та сама людина зображена на різних фотографіях. Що він показав? На першій та другій фотографії він сказав, що обличчя однієї людини. На третій він засумнівався, але дуже великий відсоток, що все-таки це та сама людина. Тут такий момент, що третя фотографія не є досить якісною і зроблена не фронтально. Тобто для хорошої роботи цього сервісу фотографії повинні бути як на документах. Тому, враховуючи вище зазначені фактори, можна стверджувати, що на трьох зображеннях штучний інтелект показав, що це одна людина. Цей та інші цікаві сервіси, як завжди, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.